Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади березня 1901 року. 21 березня, четвер. У Лондоні починається судовий процес проти британського видання у справі про інсинуації, ініційований родиною міністра колоній Джозефа Чемберлена. Йдеться про приватні бізнес-інтереси родини Чемберленів у контексті Англобурзької війни. Накладення невеликого штрафа на видання громадськість розглядає як моральну поразку Чемберлена. Того ж дня, 21 березня, у німецькій Східній Африці Дрезденський банк бере на себе провідну роль у будівництві залізничної лінії Дар-ес-Салам, Морогоро, сьогодні Танзанія. 22 березня, п'ятниця. У царській Росії у Санкт-Петербурзі провалився замах на оберпрокурора Священного Синоду Костянтина Петровича Победоносцева. Як голова вищої церковної влади Победоносцев був одним із представників реакційних сил у царській імперії. Того ж дня, 22 березня, Федеральна рада Швейцарії в Берні представляє пропозицію щодо натуралізації іноземців. Іноземець, який бажає натуралізуватися, повинен подати заяву на отримання відповідного дозволу від Федеральної ради, який він може зробити лише після проживання у Швейцарії не менше 2 років. Однак навіть тоді він не матиме кантональних та муніципальних громадських прав. Того ж дня, 22 березня, біля німецького містечка Зандбаха відкрито санаторій для легеневих хворих. Установа під назвою Фонд Ернста Людвіга, заснована страховою компанією для жителів Великого герцогства Гессен на випадок старості та інвалідності. 23 березня, субота. У Берліні проходить традиційне святкування, яке називається Бал прислуги. Фестиваль спирається на винесений у минулому вирок, який постановив, що актори є прислугою. Того ж дня, 23 березня, 62-річний австрійський метеоролог Юліус фон Хан презентує свій підручник з метеорології, який стає фундаментальною працею. 24 березня, неділя. Згідно з результатами перепису населення, у Франції проживає 38,6 мільйона жителів. Того ж дня, 24 березня, вперше збирається Комітет сил втручання для вивчення джерел доходу Китаю з метою встановлення компенсації. До нього увійшли посланці Великої Британії, Франції, Японії та Німецької імперії. Того ж дня, 24 березня, у царській Росії відбуваються демонстрації студентів у Києві, Казані та Томську. Як і студенти Демидівського ліцею в Ярославлі 2 днями раніше, вони протестують проти навчальної політики царського уряду. Того ж дня, 24 березня, у Берлінському домі митців відкривається виставка сучасного портретного живопису. Вона проводиться з благодійною метою. 25 березня, понеділок. Автогонщик Вільгельм Вернер перемагає у перегонах, які проходять на півдні Франції. Того ж дня, 25 березня, у Великій Британії, поблизу Манчестера, у містечку Гайтбрідж, був випробуваний перший двотактний дизельний двигун. 27 березня, середа. Згідно з повідомленнями з Шанхаю, керівництво Китаю відкидає підписання Маньчжурського договору з Росією в його нинішньому вигляді. Угода викликала хвилювання, особливо у Великій Британії та Японії. Того ж дня, 27 березня, лідер філіппінських повстанців, Еміліо Агінальдо, був захоплений Сполученими Штатами. Після перемоги США над Іспанією, Філіппіни перейшли до протекторату Сполучених Штатів. 28 березня, четвер. У Королівському оперному театрі Берліна відбулася прем'єра опери Каміля Сен-Санса «Самсон і Даліла». Того ж дня, 28 березня, промова німецького імператора Вільгельма II
На церемонії відкриття казарм полку кайзера Олександра в Берліні отримала різку критику громадськості. 29 березня – п'ятниця. Перша палата Державного парламенту Прусії закликає до значного підвищення тарифів на зерно. 30 березня – субота. У Франції парламент схвалив так званий закон про асоціації. Він насамперед спрямований проти влади католицького духовенства. Того ж дня, 30 березня, пруський уряд обговорює комплексні заходи щодо зміцнення німецькості у східних провінціях Прусії, які переважно заселені поляками. Того ж дня, 30 березня, у традиційних змаганнях веслування на Темзі в Лондоні, що проходять між командами університетів Кембридж та Оксфорд, перемагає команда Оксфорда. Того ж дня, 30 березня, на верфі «Вулкан» у німецькому місті Штеттіні було спущено на воду двогвинтовий швидкісний пароплав «Кронпринц Вільгельм».